Лишіться тих бікбордів і сітілайтів зараз вже до свят. Іде страсний тиждень. Не будемо накаляти страсті. Можливо, хтось в рамках християнської моралі задумається над тим, що все-таки потрібно платити за розміщення об'єктів зовнішньої реклами в міський бюджет. І зразу після Великдня прибіжать до вас і кажуть: дякую, що не демонтували, будемо платити.